Ну що, шановні мої, будемо навчатися фотографії чи ні? Вас навчити фотографії, так? Хто перший курс, так? Другий курс пішли, так? Ти перший курс не боїшся, так? Це правило контрастів, зрозуміли, так? Але чорненькі, так, зрозуміли чи ні? Правило одної третини, бачили чи ні? Давай, ребенька, підходь сюди, зрозуміла чи ні? Так. Двійка за те, що не зрозуміла. Будь ласка, подивилися. Як вам фотографії? То доломінські корови нормально так розуміються, а фотографії так. І що таке контрасти? Краще, як черкаські студенти. Так, будь ласка, подивилися, подобається, так, подобається, так, подобається. Я переробив. Ну все, дякую. З вами був Олександр Маломушкий, Черкаська школа фотографії.